Як тебе звати? Звати. Як тебе? Вагати ду? Ріті? Де я овощедаю? Ви тільки вагати ду? Я. Так, літо, так? Але це якщо в другу карточку, якщо в тебе тобі не вдалося її перекласти, ти вертаєш її назад, в наступному коли і він її перекласти. Це дуже добре. Og lærerikt. Fin måte å lære språk og lære å kjenne andre mennesker. Det er bra for å øve og øve og øve. Я вважаю, що це дуже хороша гра, тому що ви можете вивчити якісь ті нюанси і деталі, з якими ви не стикались до цього. Det er kjempegøy å spille Amigos, og du trenger ikke å kunne ukrainsk for å spille det. Nei. Ja, det er mest vanskelig. Ja. Sidate. Vi satte oss. Vi ombestemte oss og ble hjemme. For å se på en gammel video. Kan du overse, Marina? Jeg er дуже рада, що ця ігра тепер існує. Тепер є можливість нашим двом країнам об'єднатися. Це було дуже весело. Ми навчалися норвезькою мовою, і ми також навчали норвежців українською мовою. Приєднуйся, щоб вивчати норвезьку. Приєднуйся до гри Amigos. Тобі не потрібно знати мову, щоб іграти в цю гру. Still up på språkkafé og lær ukrainsk på en ny måte i New Amigos språkspill. Jeg liker det. Vær så snill, vær god.